Вітаю в ефірі новини. В студії для вас працює ведуча Ярослава Антошевська. Пожежа на полігоні твердих побутових відходів сталася вночі 20 квітня у Хмельницькому. Про це повідомив заступник начальника оперативно-координаційного центру обласного управління Держслужби надзвичайних ситуацій Андрій Дідур. Вогонь поширився на 600 квадратних метрів, повністю загасили пожежу о 4:40 ранку, каже Андрій Дідур. 2:21 ночі до оперативно-координаційного центру поступило повідомлення про виникнення пожежі на місцевому сміттєзвалищі. До місця пожежі оперативно-координаційний центр було направлено відділення першого державного пожежно-рятувального загону на 4 автоцистернах, а також автоколінчатий підйомник та рукавний автомобіль. До гасіння пожежі залучено 37 чоловік особового складу. Оперативними діями пожежно-рятувальних підрозділів вдалося не допустити розповсюдження пожежі на більш велику площу. Зупинили пожежу в тих масштабах, які вона була набута до прибуття пожежно-рятувальних підрозділів. За словами керівника прес-служби обласного управління Держслужби надзвичайних ситуацій Андрія Козака, травмованих на пожежі не було, причина загоряння встановлюється. Горіло сміття і в селі Паньківське Білогірського району. Займання сталося вчора, 19 квітня. Про це повідомив Андрій Козак. За його словами, ймовірна причина пожежі – необережне поводження з вогнем. І до інших тем. Безкоштовно обстежували родимки сьогодні в управлінні охорони здоров'я Хмельницької міської ради. Акція відбулася в рамках Дня діагностики меланоми. За словами начальника управління охорони здоров'я Хмельницької міської ради Бориса Ткача, в установі такий захід відбувся вперше. Подробиці далі в сюжеті. На годиннику 9:30 у коридорі міського управління охорони здоров'я зібралось понад два десятки людей. Серед них – Людмила. Каже, про акцію дізналась від доньки. Бачу, що у мене щось появилося, якісь інородні тіла на тілі, і я прийшла, хочу знати, що це таке. Аби не стати пацієнтом онкодиспансеру, треба вчасно звертатись до медиків, якщо родимка здалась підозрілою, пояснює лікар-онколог Вадим Бойко. Родимка має бути правильної форми. Тобто, чи вона кругла, чи овальна, ну, вона має бути правильної форми. Якщо її форма змінюється, це перша ознака того, що треба звернутися до лікаря. Якщо вона починає змінювати колір, вона була звичайна коричнева, там, чи темніша, чи світліша, це великої ролі не грає. Ну, в ній почали з'являтися якісь нові вкраплення. Чи вона почала змінювати колір? Теж треба звернутися до лікаря. На меланому хворіють незалежно від віку та статі, аналізує Вадим Бойко. Я не можу сказати, що вона займає великий відсоток. Тобто це в середньому 5-7% зі всіх на утворення шкіри, але вона з кожним роком її кількість збільшується. І по всіх статистичних даних до 2025 року вона збільшиться на приблизно 20-25%. Перевірити родимки краяни можуть у районних та міських лікарнях. Сьогодні ж у рамках Дня діагностики меланоми в приміщенні міського управління охорони здоров'я родимки перевіряли вперше, розповідає його очільник Борис Ткач, щоб, каже, популяризувати знання про небезпеку меланоми. Меланома – це високозлоякісна пухлина, яка може давати і метастази в різні органи, і в головний мозок, і в легені, і в нирки. І це може закінчитись дуже так нехорошим результатом. Консультуватись потрібно і треба, щоб бути настороженими. Крім того, бажано людям уникати отаких, в кого є багато родимок, прямого сонячного світла, тому що якраз під дією сонячного світла йде от перетворення меланоми. За словами завідувача хірургічним відділенням номер 1 обласного онкодиспансеру Ігоря Дробнера, від початку 2018 року на Хмельниччині діагноз меланома поставили 17 жителям області. Стільки ж хворих було зареєстровано в аналогічний період минулого року. Загалом на обліку в обласному онкологічному диспансері наразі перебуває 712 хворих. Дарина Денисенко, Володимир Паламар. Новини Поділля-Центр. Гроші на обладнання для Хмельницької обласної дитячої лікарні збирають волонтери Всеукраїнського благодійного фонду «Серце до серця». Акції на допомогу українським медичним закладам благодійники організовують 13-й рік поспіль, розповідає її координаторка на Хмельниччині Наталя Шмурікова. Цьогоріч для обласної дитячої лікарні планують закупити апарат для ранньої діагностики слуху. Його вартість – 250 тисяч гривень. Планується закупівля медичного апарату, який допоможе, сприятиме ранній діагностиці новонароджених діток на слух. Вартість такого апарату
становить 250 тисяч гривень. Для Хмельницької області цілком доступні кошти. Якщо кожна людина по одній гривні, хтось більше кине в скриньку, ми можемо такі кошти назбирати і такі апарати для нашої Хмельницької обласної дитячої лікарні придбати. У Хмельницькому відбувся прем'єрний показ фільму «Тримай біля серця». Це художня стрічка українського виробництва, що розповідає про події 2014 року, відколи на сході країни розпочалася війна. Презентувати фільм до Хмельницького приїхали режисер Валерій Шалига та продюсер Василь Медяний. Валерій Шалига розповів, кінострічку створено на реальних подіях. На прем'єрі побувала й наша Ольга Нісміянова. У Хмельницькому кінотеатрі імені Тараса Шевченка прем'єра. На екрані вітчизняний художній фільм, що розповідає про українсько-російську війну. Серед тих, хто відвідав кіносеанс – офіцер Олексій Наконечний. Армієць служить в одній із частин обласного центру. Каже, понад 80% її особового складу побували у зоні АТО. Був там і Олексій. І люди звикли, що все тут спокійно, тут не стріляють, тут нічого не зривається, тут немає такого ризику. І люди живуть своїм звичайним життям. Вони забувають про те, що хлопці багато, і хлопців, і дівчат на сході захищають наш спокійний сон, наше спокійне життя тут. Стрічка «Тримає біля серця» про родину колишнього армійця Сергія Вітрука. Спочатку воєнних дій на сході держави чоловік вирішує добровільно повернутися в армію. Режисер фільму Валерій Шалига розповідає, консультантами були бійці АТО Андрій Гишпаль і Роман Смішний. Тож багато сцен із власного досвіду хлопців. Крім того, Андрій зіграв і одну з ролей – вояка із позивним «Полтава». В принципі, він нічого не грав, він заново, як він сказав, ще дуже складно, тому що на передовій він один раз це пережив, а тут доводилося кілька дублів переживати. Там були сцени деякі, де загинули його друзі. І от це переживати знову, оскільки він це бачив своїми очима, це, звичайно, дуже складно для нього. Стрічку знімали місяць. Ще більше року пішло на її монтаж, каже режисер. Всеукраїнська прем'єра відбулася у столиці торік у жовтні. З тих пір кінофільм побачили жителі Вінниці, Чернігова, Житомира, Львова і Тернополя. «Тримай біля серця» – це фільм пам'ять і фільм пожертва, стверджує Валерій Шалига. Як це поєднати смерть, радість, мир, війну, так? От в нашому фільмі ми намагалися це зробити, ці паралелі, і в чомусь не дорікаючи, не це, але акцентуючи, щоб кожен для себе міг зрозуміти, де ти зараз, або хоча б ти в думках можеш бути разом з тими людьми, які зараз на передовій. У фільмі маленька донечка героя дарує татові квітку, прохаючи тримати її біля серця. Цю фразу винесли у назву, але назва має значно ширше поняття, каже Валерій Шалига. Тримати біля серця можна все те, що тобі саме дороге. Це і дім, і родина, і батьківщина. Тобто тримати треба ближче до серця те, що ти захищаєш. Хмельничани та гості міста можуть переглянути стрічку до середи, 25 квітня. Сеанси щоденно о 17:30. Ольга Нісміянова, Олександр Горішевський. Новини Поділля Центр. Сьогодні у Кам'янець-Подільському музеї-заповіднику у Старому замку відбудеться відкриття українсько-литовської виставки «Народи, об'єднані історією. Коріатовичі на Поділлі». Це спільний проект Інституту історії Литви, Інституту історії України та Кам'янець-Подільського державного історичного музею-заповідника. Відкриття заплановане на 16 годину. Як розповів телефоном директор заповідника Олександр Заремба, більшу частину фінансування на облаштування виставки забезпечила литовська сторона. Експозиція розповідає історію Поділля у період правління тут князів Коріатовичів. Будуть виставлені археологічні артефакти, які зараз є в нашому розпорядженні. Це кераміка, металеві вироби, частина зброї. Це будуть представлені сучасні фахові, досить непоганого високого рівня реконструкції одягу озброєння воїна того часу. І крім того, це будуть інформаційні стенди, в які міститься основний масив інформації по історії Поділля того часу. Тобто кінця 14-го, початку 15-го століття. Одна з таких фішок, що раніше не робилося, це зайняло майже рік роботи. Буде макет Кам'янецького замку на середину, другу половину 15-го століття. Тобто втілення на практиці уявлень наших про найдавніші часи з історії Кам'янецького замку. У такому форматі виставка працюватиме до кінця туристичного сезону, тобто до жовтня. У майбутньому вона ляже в основу постійно діючої у музеї експозиції. Це всі новини на цю годину. Побачимось!